Ліки від сердечних недуг діабету другої групи, астми безкоштовно або з частковою доплатою вже майже 2 роки отримують українці за рецептами, виписаними сімейними лікарями. Пільги передбачені згідно урядової програми «Доступні ліки». Закарпаття активно користується можливістю зекономити на лікуванні. З початку поточного року програмою скористалося 188 тисяч 505 громадян, а це понад 440 тисяч рецептів. Програма «Доступні ліки» – це, по великому рахунку, намір держави працювати в європейському напрямку, тобто регулювати ціни на медикаменти, які найбільш потрібні. Держава регулює ціни на ці медикаменти, відповідно, нема якоїсь складової такої ринкової, да, де може бути елемент там якихось економічних моментів. І привчає медичних працівників працювати відповідно до стандартів з рецептурною групою препаратів по рецептах. Ось, до прикладу, в Ужгороді є 10 тисяч пацієнтів хронічних хворих, які постійно користуються програмою. Сімейні лікарі кажуть, спочатку жителі не надто довіряли програмі, адже мали сумніви щодо неї. Та от на сьогоднішній день лікарі кажуть, не знають, чи вистачить на відшкодування коштів в аптеки, передбачених 2 мільйонів. Ми бачимо, що нам їх може не хватити до кінця року, але або з натяжкою, скажімо так. Ми будемо бачити, це вже в 9-й місяць іде використання коштів. 244 тисячі 800 у нас щомісячний кошторис. І я бачу, що пацієнти вже готові і користуються цією програмою. Інших будемо переконувати далі. Для області на реалізацію програми «Доступні ліки» цього року передбачено 32 мільйони 400 тисяч гривень. Наразі отримано більше 21,5 мільйона, який розподілено по районах. Із виписаних 440 тисяч рецептів отоварено 377 тисяч 65 рецептів на суму 19 мільйонів 600 тисяч гривень. З переліком усіх доступних за програмою ліків можна ознайомитися на сайті ліки.gov.ua. З тих грошей, які надійшли, 91% грошей використано, тобто більше 19 мільйонів гривень. Це хороший показник, тобто це говорить про те, що по великому рахунку навчилися всі працювати в межах цієї урядової програми. Програма працює за наступною схемою. Пацієнт отримує спеціальний рецепт від сімейного лікаря, знаходить аптеку з наліпкою «Урядова програма «Доступні ліки» та здійснює безкоштовні чи зі знижкою закупи. Міністерство виділяє субвенцію на регіони, з якої кошти повертають до аптек. Фармацевти кажуть, якщо раніше була проблема відсутності ліків, то на сьогодні реалізацією програми задоволені. Ми щомісячно відпускаємо близько 8-9 тисяч рецептів. З початку року ми відпустили вже 70 тисяч рецептів. 70 тисяч рецептів. Кожен пацієнт може взяти в кутку споживача реєстр і побачити, з якою доплатою він може отримати лікарський препарат. Є плутанина трохи в тому, що лікарі виписують рецепти за міжнародною непатентованою назвою, але в картці хворого вказують, наприклад, імпортний препарат, який потребує доплати, а клієнт про це не повідомлений. Він приходить в аптеку і інколи виникає конфлікт. Варто додати, що сьогодні область підписала договори з 246 аптеками. І щодо хороших новин для користувачів програми, цього літа представники МОЗ поповнили список препаратів за пільгами. До оновленого переліку увійшов 261 препарат від 46 виробників. Було ж 239 позицій. Причому в переліку представлені 18 українських виробників і 28 іноземних. У новому реєстрі ціни на окремі препарати стали нижчими на 40% та більше. В середньому ціни на препарати знизилися на 6,5%. Отримати ж їх можна в кожному районному центрі області. На відповідному сайті ліки.gov.ua можна побачити перелік всіх аптек у вашому населеному пункті.